Віталій Андрій Ковальський розкаже про результати матчу Ліги Чемпіонів. Ліга Чемпіонів, спорт номер один зараз, поки в нас футбол, і з цим важко не погодитися. Ліга Чемпіонів виходить на завершальну стадію. Всього 8 команд претендують на поїздку до Києва на фінал у травні, але з кожним ігровим днем реальних претендентів дедалі менше. Після вчорашніх ігор навряд чи хтось сумнівається в тому, що в числі обраних буде Барселона. Щоправда, суперник був непоказовий, Рома нині не може на рівних протистояти каталонцям. Італійці так хвилювалися на Камп Ноу, що двічі забили собі самі. Спочатку автоголом відзначився Де Росі, а в другому таймі його підтримав Манолас. Добив суперників Піке 3-0. Щоправда, Рома огризнулася голом Джеко, який навряд чи суттєво вплине на підсумковий результат. Крапку в цій грі поставив Суарес 4-1. Буде дуже важко відігратися, адже Барселона – велика команда, але сьогодні, я думаю, рефері трішки допоміг Барсі. Він помилявся і переважно робив це в моментах, які вплинули на результат. Але мушу визнати, іспанці використовували наші індивідуальні помилки, яких ми не мали припуститися. Особлива увага була до англійського дербі. Ліверпуль приймав Манчестер Сіті. У фанатів клубів особливі стосунки перед грою на Енфілді. Прихильники червоних закидали пляшками автобус з футболістами Ман-Сіті. Також не скупилися на лайку на адресу суперників, що змусило навіть керівництво Ліверпуля офіційно вибачитися. Можливо, така психологічна атака допомогла господарям. Вони зробили гру в перші 30 хвилин матчу. Салах, Окслей, Чемберлен та Мане тричі вразили ворота городян. Гості намагалися оговтатися після такого нокауту, але все, на що вони спромоглися, більше не пропустити. 3-0 перемога Ліверпуля. Втім, Юрген Клопп ще не вважає справу зробленою. Ми забили три фантастичні м'ячі, але гра в другому таймі мені не сподобалася. Найважливіше – це результат, але 3-0 не означає, що ми вже пройшли далі. Попереду грав Манчестер, і вони спробують відігратися. Сьогодні Ман-Сіті чудово грали, просто не створили тієї кількості моментів, як вони роблять зазвичай. Розгромів варто очікувати сьогодні у чвертьфіналах Ліги Європи, адже одразу у двох матчах ні четвертий фаворит більш ніж очевидний. Причому і Арсенал, і Атлетико прийматимуть своїх опонентів у рідних стінах і навряд чи втратять нагоду забезпечити собі солідну перевагу на матч. Відповіді за тиждень. Матчу проти російського ЦСКА в Лондоні не бракуватиме принциповості. І справа тут не лише в дипломатичному скандалі між Великобританією та Росією через отруєння Скрипаля. 12 років тому саме росіяни відібрали в Арсенала 2 очки в Лондоні та перемогли в Москві. Втім, відтоді москвичі програли англійським клубам 5 матчів поспіль. У попередньому раунді армійці пройшли Ліон лише за рахунок м'яча, забитого на виїзді. Можливо, саме тому команда найгіршого воротаря в історії Ліги Чемпіонів Ігоря Кінфєєва вже розповідає про приємні переможні відчуття. Це звична гра, і зрозуміло, що ніхто не буде лукавити, що завжди приємно обіграти якісь великі команди, яким є Арсенал. Але я думаю, що ми повинні бути розкріплені. Ми просто приїхали грати в футбол, і дай Бог, щоб у нас вийшло. Реально оцінює свої сили португальський Спортинг. Лісабонський клуб опинився у фактично безнадійній з точки зору фахівців ситуації. Перший чвертьфінальний матч проти Атлетико їм грати в Мадриді. Підопічних Дієго Сімеона вважають найімовірнішим переможцем Ліги Європи. Натомість португальці в попередньому колі на силу пройшли чеську Вікторію. До того ж, в Іспанії Спортинг ще ніколи не перемагав. 3 нічиї та 9 поразок. У решті поєдинків чвертьфіналу Ліги Європи переможці менш прогнозовані. У Римі Лаціо прийматиме міцний австрійський Зальцбург, а німецький Лейпциг – Олімпік з Марселя. В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV. Ольга Харлан та Олександр Хижняк – найкращі спортсмени України 2017 року. Напередодні на гала-вечері визначилися переможці у 9 номінаціях вітчизняного спортивного Оскара. Олімпійською надією України назвали чемпіонку Європи з дзюдо Дарину Білодід. У категорії «Разом з олімпійцями» перемогла чемпіонка всесвітніх ігор з неолімпійських видів спорту – пауерліфтерка Лариса Соловйова. Сенсація року – це призерка світової першості зі стрибків у висоту наша Юлія Левченко. У номінації «Сильні духом» перемогу здобула чотириразово чемпіонка та призерка чемпіонату світу з лижних перегонів та біатлону, учасниця Паралімпіади Людмила Ляшенко. Найкращою командою визнали збірну України із синхронного плавання за бронзу чемпіонату світу, а її тренера Світлану Саїдову обрали тренером року. Найкращими ж спортсменами за підсумками 2017-го стали чемпіон світу та Європи боксер Олександр Хижняк та чемпіонка планети з фехтування Ольга Харлан. Для мене це не було неожиданістю, тому що кожен труд, він як тобі
не знаю, возлагается. Поэтому прошлый год я очень сильно работала, и это результат, это чемпионат мира, это золото, третье мое личное золото, и я безумно благодарна за то, что за вот эту статуэтку, это результат того, что я делала. Українець Сергій Дерев'янченко вже в наступному поєдинку може битися за титул чемпіона світу з боксу. Він обов'язковий претендент на пояс IBF у середній вазі, який нині належить Геннадію Головкіну. Загалом в активі казаха три титули, які він мав захищати 5 травня проти Сауля Альвареса. Але це бій скасували. Мексиканця впіймали на допінгу і йому поки заборонили виходити в ринг. В організмі Альвареса знайшли клембутерол, який часто застосовують для схуднення. Остаточне рішення щодо мексиканця ухвалять 18 квітня, але в будь-якому разі у Головкіна наступ. Наступний поєдинок запланований на 5 травня. Суперник поки невідомий, але промоутер Дерев'янченка наполягає, що ним має стати українець. І на сам кінець про теніс. Жодної українки не залишилося в одиночному розряді турніру в Чарльстоні з призовим фондом 800 тисяч доларів. Остання з наших, Даяна Ястремська, у своєму дебютному матчі на турнірах елітної серії «Прем'єр» поступилася Бернарді Перрі з Америки 6-7, 6-1 та 4-6. Що ж, і це все про спорт на цю мить. Наступні факти о 12:45. Хорошого дня. І гарного ранку вам.